Доброго ранку, 8 година. В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля», випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Майстриня з Кам'янця Подільського Ольга Негода втратила в 12 років зір і бачить тепер лише світло і тінь. І саме з того моменту вона почала вирізати ножицями ветинанки. Їх вона ріже без малюнку чи без будь-якого ескізу. Коли я в 12 років втратила зір повністю, треба було чимось зайняти руки, бо я не могла так просто сидіти. Я навіть, будучи в лікарні 2 місяці, коли мене там лікували, я тихо, нікому нічого не казала, брала просто папір, були такі для записів, блок такий паперу, і ножнички такі невеличкі, і я їх собою взяла і там просто вирізала силуети жіночкам, які біля мене лежали, також роздавала всім. Всім було радісно, всі швидко виліковувались. Я зрозуміла, що в цьому щось є. Ольга Негода вирізає не лише площинні роботи, а й об'ємні. Каже, будь-яке мистецтво розвивається, і ветинанка також має бути сучасною. Зараз модно 3D, 4D, 5D. Ну, ветинанка також не повинна стояти на місці. Через 50 років, може, я буду вже старенька, а вже придумають 10D. Хто його знає, як технології не стоять на місці. І ветинанка також. Ветинанки Ольги Негоди та її доньки Богдани, а також графіка і офорти чоловіка Володимира, брата Андрія та батька Бориса Негоди зараз експонуються в Кам'янець-Подільській картинній галереї. Завідувачка художнього відділу музею Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника Аліна Ковальчук розповідає, така родинна виставка в місті експонується вперше. А роботи Ольги Негоди вразили не тільки її, а й відвідувачів. Роботи Ольги, вони просто неймовірні. Біля них хочеться зупинитися, стояти, дивитися. Зачаровують, роботи надихають. Кожна з них має неймовірну глибину, неймовірний художній зміст, неймовірну композицію. Справді біля них пройти і не замислитися неможливо. Вони мають у собі неймовірну душу і неймовірний зміст, напевно, так. Репортаж про ветинанки Ольги Негоди ви побачите в наших подальших випусках новин. 6 дорожньо-транспортних пригод сталося вночі на території обслуговування патрульної поліції. Старший інспектор служби Людмила Чернилевська розповідає, одна аварія трапилася на автодорозі Н03 Житомир-Чернівці, 3 на автодорозі М12-3 Знам'янка. На обох автотрасах водії були тверезі. У Хмельницькому нетверезі водії потрапили в дорожньо-транспортні пригоди. Всього за ніч в обласному центрі патрульні виявили 3 п'яних за кермом. Сталося 2 ДТП. Зі слів інспекторки, загиблих і травмованих в усіх 6 ДТП немає. Порушені правил дорожнього руху патрульні зафіксували 36 випадків. На службу 102 впродовж ночі надійшло 57 викликів. 9 дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Ольга Сотник. Це 5 хлопчиків і 4 дівчинки. Найбільша вага малюка – 4 кілограми 50 грамів, найменша – 2 кілограми 350 грамів. На Хмельниччині вночі падатиме сніг подекуди з хуртовинами. Вдень суттєвих опадів не передбачається. Про це каже синоптик Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Юлія Грабар. Вітер північно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20. Температура повітря по області вночі 1-6 градусів, вдень від мінус 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. У Хмельницькому вночі 3-5 градусів морозу, вдень близько нуля. Наступні 4 доби опадів не прогнозуємо, температура повітря суттєво не зміниться. Прем'єру опери «Ярослав Мудрий» на музику Григорія Майбороди представлять у Хмельницькій обласній філармонії. Про це Суспільному розповів диригент-постановник опери Тарас Мартиник. За його словами, у прем'єрі опери задіяні Академічний симфонічний оркестр обласної філармонії, хор та балет ансамблю «Пісні й танцю козаки Поділля», солісти Хмельницької обласної філармонії та солісти з Києва, Львова та Луцька.
складність партитури композитора, що треба попри ту мелодійність, наспівність, складність його гармонії поєднати в цілісні з солістами, з їхніми карколомними, скажімо так, співами в ансамблі. Це просто колосальна взаємодія. Має непрості досить хіди, гармонійні розрішення композитор. От, разом з тим цікаво. Треба, якщо вибудовано цілісно, то воно звучить дуже, дуже компактно і насичено, і драматично. За кілька секунд ефір каналу «Я Поділля» продовжить твій ранок. Наш наступний випуск вийде в ефір о 8:30. Тож я з вами не прощаюся.